Ми готуємо для вас новий крутий проєкт. Він має назву «Нові правила». Нові правила – це про соціальний договір під час війни. Війна змусила українців прийняти нові правила життя. Але кожен з нас точно знає, що Україна переможе. Аби наблизити цей день, нам всім треба домовитися про нові правила. Наш колектив спільно з Незалежною асоціацією медіа та лабораторією форматів готові запропонувати соціальне обговорення. Експерти в цій студії будуть дискутувати на різні теми. Наприклад, чи повинні вимушені переселенці допомагати тим громадам, в яких вони перебувають? Або чи можуть волонтери отримувати винагороду за свою роботу? Особливість цього проєкту – ваша активна участь. В наших групах в соціальних мережах ми будемо пропонувати вам відповідати на питання. Саме ваші відповіді стануть рушійною силою нашого спільного соціального договору під час війни. Дивіться нові правила вже в серпні і активно долучайтеся до обговорення в соціальних мережах. Нові правила. Ми стали сильнішими.